Миколаївські поліцейські просять городян допомогти у розшуку чоловіка, який підозрюється у скоєнні тяжкого злочину. На вигляд розшукуваному приблизно 35 років, його зріст 170-175 сантиметрів. Чоловік худорлявої статури, волосся темнорусе. Може бути одягнений у темну шкіряну куртку та чорні спортивні штани з лампасами. Підозрюваного бачили у районі ринку Колос та міжміського автовокзалу. Якщо ви маєте будь-яку інформацію про місце заходження цього чоловіка, будь ласка, повідомте її за телефоном 53 12 00, 53 12 37 або 102.